У вас там ялинки встановили, правильно я розумію? Так, до речі, я встановили ялинку на Софійській площі. Я любитель, я ж казала, що нам треба така ялинка, щоб було видно її з космосу, щоб знали, що у нас ялинка є. Але вона з тогорічними, минулорічними іграшками, енергозберігаюча люмінесценція на ній. Очевидно, бізнесом буде фінансуватися генератор, від якого вона працюватиме. От. До чого? В сенсі бізнес допомагав, да? Так, тобто це не за бюджетні гроші, не за міські гроші, це типу за допомоги бізнесу. В принципі, такий меседж був одразу від Офісу Президента, що ялинки по містах – це бажання і рішення місцевої влади. І, звісно, вона не має бути підключена до мережі електричної центральної, муніципальної, отак, не центральної, а муніципальної, да, скажімо, централізованої. А це має бути якийсь альтернативний спосіб під'єднати. Залучайте бізнес, сказали, залучайте зацікавлених людей і так далі. Так зробили в Києві. І я думаю, що так в багатьох містах зроблять. Тому що кінець кінцем в кожному місті є бізнес, який спроможний собі дозволити такі речі. Ялинку встановили не тільки на Софійській площі, а й на вокзалі в Києві. І вона там теж з альтернативним джерелом живлення. Пропоную на нього подивитися 14-те відео. У мене 13-те. А, 13-те, так, вибач. Оживлення, значить, виглядає таким чином. І це з одного боку це прикольно. Я навіть щось десь читала, що так можна буде і в Києві теж на ялинці біля Софійській площі. Я просто собі уявила цю чергу на цей велосипед. Це той момент, коли ти керуєш світлом. Знаєш, це нормальна штука насправді. Дуже-дуже круто, дуже прикольно, що саме таким чином це використали. І я продовжу цю тезу про те, що ялинка – це правильно, вона має бути, тому що, по-перше, людям потрібні позитивні емоції, як би там не було. По-друге, військові, які приїжджають на вокзали, приїжджають в Київ, приїжджають в будь-яке місто, для них це теж приємно, насправді, побачити ялинку нормальну, красиву, вбрану, святкову ялинку до Різдва, до Нового року. Це нормально, абсолютно. Це не тільки для типу цивільних, які тут в тилу живуть. Ні, це для всіх. І будь-хто, і переселенці, які приїжджають, евакуюються з окупованих територій. Я розумію, що там їм не до того, очевидно, їм не до того там і так далі, але ми всі люди, і ми спроможні різні емоції генерувати і відчувати стосовно багатьох речей. Тобто ми ж не, як сказати, ми ж не однозадачні, коли типу ти вирішуєш одну проблему і все. Яка б тобі не була проблема, хвороба, я не знаю, там будь-що, ти все одно відволікаєшся на якісь речі звичайні. Ялинка – це важлива штука. І мені імпонує, що вона є, і що можна на неї сходити.